На зарплату 2400 євро на місяць готові взяти навіть студента водіям запропонували прибуткову роботу. В Україні з'явилася вакансія на посаду водія міжнародника, на яку можуть взяти навіть студентів. За таку роботу обіцяють від 78 до 93 тисяч гривень. Таке оголошення опублікували на сайті з пошуку роботи. Транспортно логістична компанія шукає працівника з двома роками досвіду на аналогічній посаді на повну зайнятість, який буде перевозити вантажі територією Європи. До претендентів на посаду висувають такі вимоги закордонний паспорт, чіп-карта, водія для цифрового тахографа. Посвідчення водія категорії це і є. КУДІ 95 документ, отриманий винятково в Польщі. Бадання лекарський польський документ. Бадання Psychology Xen, польський документ, досвід водіння територією Європи, без шкідливих звичок, вміння користуватися смартфоном, готовність навчатися специфіці роботи на території Європи. Щодо обов'язків, то вони включатимуть перевезення товарів територією Центральної та Західної Європи, контроль завантаження і розвантаження вантажу, роботу з супровідними документами, контроль технічного стану авто тощо. Разом з цим роботодавець пропонує наступні умови роботи. Заробітна плата від 2000 до 2400 євро. Робота рахується за каденціями, мінімальна каденція 2 місяці. Відпустки за домовленість від 2 до 4 тижнів. Прозора система нарахування заробітної плати Мін 65 євро доба» рахуються всі дні, які ви провели в машині. Офіційне працевлаштування з усіма соціальними гарантіями Можливість виготовлення карти побуту та будь-яких інших польських документів. Ми не перевиконуємо режиму праці та відпочинку водія. Працюємо згідно європейських стандартів без магнітів і подвійних чіпів. Напрямки Німеччина, Бельгія, Голландія, Франція, Іспанія, Італія. Робота на сучасних автомобілях марки МАН та Мерседес Стандарт Еро 6. Гарантійне сервісне обслуговування автомобілів та причепів.